Оцей кремезний чолов'яга в притул розстріляв 3 людей на газовій заправці. Його затримали гарячим слідом буквально за кілька годин після скоєння злочину. Чоловік ще п'яний та озброєний пістолетом. Як саме правоохоронці вийшли на слід убивці, поки вони тримають у секреті. На злощасній заправці абсолютно порожньо. Клієнтів немає, охоронець, який тут чергує, категорично відмовляється, бодай, щось говорити. Але поза камерою підтверджує, дійсно, затриманий Микола працював у них заправником. У приміщенні заправки правоохоронці знайшли заяву на звільнення від 48-річного вже колишнього співробітника. Кажуть, стосунки із колективом у чоловіка були кепські, тож він одразу опинився під підозрою. Скоріше, саме та заява і стала для поліцейських головною зачіпкою. План сирени, оголошений в місті одразу, як знайшли 3 розстріляних тіла, не знадобився. Підозрюваного в убивстві взяли у нього ж вдома. Було встановлено місце знаходження зловмисника. Ним виявився 48-річний колега загиблих. Мотиви скоєння цього злочину наразі встановлюються. Правоохоронці відпрацювали усі можливі версії. В першу чергу – пограбування. Адже з каси, залитою кров'ю, АЗС зникли всі гроші. Пізніше їх знайшли просто в квартирі душогуба. Утім, здається, що горе-заправник інсценував пограбування, щоб заплутати слідчих і відвести підозри від себе. До чого готувався далі – невідомо. Але під час обшуку у нього вдома правоохоронці знайшли цілий арсенал. Чоловік тримав вдома 4 пістолети, 5 заряджених магазинів та більше сотні набоїв. Наразі затриманий перебуває у слідчому ізоляторі. Попри беззаперечні докази його провини, чоловік мовчить і зі слідством не співпрацює. Тож, чим йому так допікли його колеги, що він навіть наважився на вбивство? Суцільна загадка.